Друзі, усім привіт! Звиняйте за таке освітлення, але максимально, що можливо, я зробила. І так, тільки що сходила в Єву, мені потрібно було, я там показувала, але ж грала ліцензіонна музика, тому все було під музику. А перекричати її якось, ну, це було б як дивно. Купила отакий спрей, кондиціонер для волосся, бо мій той, що Катюня дарувала, там ще трошки закінчується. Ну, це я так для себе кажу, що трошки закінчується, тому що, знаєте, я не знаю, як його, у кого як, але ж у мене зараз останнім часом таке буває, що хочеться якусь емоцію, і те, що ти не можеш зараз отримати, ти собі цим чимось компенсуєш. Якщо я зараз не можу отримати ту зачіску від мого майстра, яку я звикла носити, то хочу компенсувати такими речами. Ну, це і серйозно, і несерйозно. Ну, в мене зараз так, ну що я зроблю? Ну, я тоді покупала такий шампунь з колагеном, будемо в ванній комнаті. Зараз принесу, бо там темно. Почекайте трошки. Саме юморне те, що світла немає, але ж коли ти кудись йдеш, наприклад, в ванну кімнату, ти вмикаєш світло, а нема, ладно. Ось такий шампунь я купувала, класний. Але ж, знаєте, для мене вау, супер-пупер, це взагалі там щось таке, а для когось це буде, ну, таке. Тому ми різні. Ми кожен, знаєте, кожна людина – це особистість. І комусь для буде це так вау-вау, а для когось – ну таке. Тому ось такий буде в мене. Кондиціонерами якось я не дуже люблю користуватися. Лентяйка, так. Голову помила, цим попшикала, феном просушила і все. І ще купила отакий шампунь чорний. Зараз це поставлю на місце. Це у сусідки взяла оту круглу лампу, куди телефон вставляється. І від повербанка воно от освітить. Може, знайдемо вихід ситуації. Не знаю, буду перевіряти. Дивилася якесь відео, не пам'ятаю. В соціальних мережах, неважно. Неважливо. І там кажуть, що є якийсь там супер-пупер шампунь корейський, він там стоїть майже 1000 гривень. І жіночка порівняла і каже, від цього не відрізняється, тільки ціна. Це дешевше. Ну, я ж Фома. Мені ж треба все перевіряти. Я ж кажу, для когось це супер-пупер, а для когось це буде, ну, таке. Я тільки за себе можу казати. Я їх знайшла, оці палочки з ограничителем. Чому? Тому що колись по СТБ була передача. Щось про лікарів там, я не пам'ятаю. Щось про... Як вони всіх лікували. Щось таке. Забула. І там лікар казав, що хтось звернувся, що щось з вухом було, і каже, а якими паличками ви користуєтесь? Ну, звичайні, у ті, знаєте, що... А він каже, ні, потрібно, щоб... З ограничителями таким от були, тому що ви постійно сіру туди заштовхуєте, і у вас там щось там, тому ні, повинен бути обов'язково. І я вже десь років два купую тільки такі палички, але вони були якось пропали, їх місяця два не було. Ну, в мене так потрохи був запас, і він закінчувався, і вже десь так неділі дві
Що не було, я ходжу, шукаю, шукаю. А це в Єві, та ще й по акції, 18 гривень. Думаю, о, треба брати. Тому ось такі в мене покупочки. Почала в'язати носочки. Я не знаю, тут би зараз виклала б і показала, але... Щас, принесу, зачекайте. Бо так хотіла на диван покласти, а тут же ж провод ніяк. Ладно. Це мені нагадує, знаєте, фільм «Свати», коли женьок захворіла, онучка, і вони їй зоопарк робили. Як то там звір обичний там і так далі. Так і я оце бігаю туди-сюди. Ну, нічого. Почала в'язати з отаких ниток. Так, дівчата, Тася, які кажуть, немає настрою там, щас, бо спиці, щоб не повилітали усю. Тут я. Немає настрою в'язати, немає. Включаємо канал Таня Vlog UA, якийсь цікавий плейліст. Хай він там фоном йде, я буду щось там вам реготати, щось розповідати, щось готувати. А ви в'яжете і дивитесь. Ось такий носочок я зараз почала в'язати. Але хотіла носочком в'язати, зразу набрала на 5 петель. Нудно. Хочу простіше. Тому я набрала тільки от резинку так зв'язала. Дівчата, як в'язати носки, я в'яжу зараз тільки так. Це домашні тапці називаються. Ну, це я їх так назвала. Силочка зараз буде вверху, там я все подробно розказала. Ну, тоді ще відео в мене були на російській мові. Це не важливо, це так, щоб. І ось я вже так зв'язала. Тася, ти що там в'яжеш? Леночка, ти що там в'яжеш? Давайте, дівчата, хто що ще в'яже? Пишіть. Але ж у мене канал не про в'язання, це я просто показую. І знаєте, я вчора включила по СТБ, коли всі дома, ну, на Ютубі це є, юморний такий серіальчик, коли всі дома. І оце ж, чин-чин-чин-чин. Ось так. І ще вчора Катюня вже поїхала до Києва. Вчора ми її проводжали. Вона вже доїхала, написала, що доїхала, все гаразд. Вода є, світло є, опалення включили. Ну, це я вам якось дослівно переказую. Бо вона приїхала, то написала і давай відпочивати. А я ж думаю, я ж мать, ми ж включаємо режим «я ж мать». Дитина приїде, дома нічого їсти нема, хліба нема, приїде, вже буде 23 ночі, коротше. Хліба дала. І думаю, ну що б таке, ну ти ж її не наготуєш, там суп, борщ, вона ж не буде з цими бетонами оце їхати до Києва. І я приготувала таке, щоб вона приїхала, було що поїсти, і вранці, коли проснеться, було що поїсти. Ну, кава, там чай, сахар, це в неї є, а ось такого щось солоненького, то і немає. Я приготувала такі, хто як називає, ліниві відбивні, там, ліниві котлети, щось таке. Ну, куріне філе я так порізала дрібненько, лучок, болгарський перчик, спеції, яйцо, яйце, мука. Трошки получилось, багато муки, я додавала трішки водички, ну і нажарила ось такі от штучки, думаю, прийде, хоч щось буде, а потім туди-сюди вже сама там розбереться, що і як. Кажу, Кать, як там у вас зі світлом? Вона каже, по графіку, але знайомими вона спілкувалася. Графік? І не знаю для кого, для балди написаний. Значить так, дивляться, в такому-то закладі світло буде там з такої-то по такої-то години. Добре.
замовляють столик, беруть ноутбук, ну, щоб резерв був століка. Ви в такий час працюєте, так, да, добре. Взяли ноутбук, поїхали туди працювати. На, ну, зрозуміло, в Києві це так прийнято. Я вам показувала, Катя приїхала, вона і в нашому місті так робила. Може, в нашому місті і здивувалися такій формі роботи, але... А може і ні, це я вже так, від себе. А вони, каже, приїжджаємо туди, знаємо, що 4 години, там буде світло, ми можемо попрацювати. А світла нема. Вони ж в ДТЕК, бабам, люди, ви чого робите? Ну, ми будемо відключати вас пізніше, після обід. Вони, здрасті, каже хазяйка того закладу. Я вивела людей на роботу. Люди приїхали на роботу, хто з якого частини міста. І тобто ми зараз 5 годин будемо сидіти в темряві. Люди приїхали до нас, наші гості. Ну там не кажуть клієнт, там кажуть гость. Каже, наші гості приїхали. І що? І 5 годин? Ну вибачайте. Що значить вибачайте? Ну хоча б для такого бізнесу, який зараз працює, який сплачує податки, ви можете зробити... Ось такий от графік відключень, ми все розуміємо. Паніки ніякої немає. Ну давайте хоча б заклади будуть працювати по графіку. Коли є світло, коли нема. Я-то вже зараз оце відео запишу, піду в наш міський парк і там його змонтую під Wi-Fi. От на 18.00 я його загружу. Я-то пристосуюсь. Бо я, ну, знаєте, що я. А от люди, які приїжджають на роботу, то що, ну, що, сидять при свічках отам, от, посідали отак, от, і що? Ну, поїдемо додому, добре. Ми тільки, а це Київ, тільки доїхали додому, каже, ну, що там, кави вдома попили, знову на роботу їхати. Бо ввечері світло буде. Ну, якось так, не дуже організовано. Чесно, завжди чесно. Ну, якщо це є, то це є. Куди ти це дінеш? Але нічого, справимося. Все буде добре. Тому ось такі в мене новини. Мої дорогенькі, так класно, коли дитина вдома, але на все свій час. І Катя, коли вже сідала у потяг, каже, мама, а ти коли до мене приїдеш? Я кажу, а Владі каже, Катя, ти коли додому приїдеш? Я каже, а, Кличко казав, що з Києва іде евакуація, що людей треба з Києва евакуйовувати там куди. Каже, а ти до Києва, Кать, давай залишайся вдома. Вона каже, мам, не все треба чути, що кажуть по телебаченню. Я тобі вже це казала. Іноді, знаєш, то інформаційну качку треба запустити для тих, хай думають, що в нас погано, а ми справимося, нічого. Добре, завжди є, куди тобі повернутися і де тебе завжди чекають. Ось так. Все, мої дорогенькі, я вам бажаю, не дивлячись ні на що, щоб ви тримали себе в руках, бо це дуже і дуже важливо. Я згадую зараз, коли я це кажу. О, я б з вами балакала, про це чесно. Приказка така була, коли на зло врагам, на радість мамі. Тримаємось на зло врагам, на радість наших рідних і близьких. І бережемо себе обов'язково.